Всім доброго дня. Буду розмовляти не дуже голосно, тому що знімаю ввечері. Мої вже лягли спати, а в мене ще тут є одна робота на кухні. Особисто я втамовую спрагу звичайною водою. Але завтра у нас гості, тому поставити на стіл звичайну воду якось не дуже. І тому я готую компот. Ось отут у мене закипає вже вода. І зараз вам покажу, що я буду додавати в мій фірмовий компот. Власне, перша складова мого фірмового компоту – це каркаде або суданська троянда. Це засушені квіти цієї самої троянди, і це основна складова для напою. Друга складова мого компоту – це багно. Так, принаймні, його нас називають. А ще в цій трави назва богульник. Дуже ароматна, схожа візуально на якусь хвойну рослину, але це зовсім трішки інше. Зовсім небагато додає багна в цей компот. Друга складова компоту – це м'ята. М'ята домашня, особисто сам сушив, тому в компот трішки можна додати. І тепер ще один останній інгредієнт, але дуже важливий, який я відкрив для себе в цьому році. Це звичайний заморожений виноград. Щось схоже на Ізабеллу, але, повірте, навіть одного грона достатньо для того, щоб компот зовсім почав грати по-іншому. В ньому з'являється такий букет. Присмак цікавий, аромат. Просто супер. Тепер я чекаю, щоб закипіла вода. Вода знову закипіла, тепер можна додати цукор, розмішати і вимкнути вогонь, а можна відразу вимкнути вогонь, дочекатись, коли компот прохолоне до кімнатної температури і додати мед. Знімаю на другий день, ось що в мене вийшло. Вийшов ось такий компот, дуже такого насиченого кольору, прозорий, чистий, дуже тонкий аромат і букет смаковий дуже такий вражаючий, різнобарвний. Дуже задоволений результатом, рекомендую, спробуйте, не пожалкуєте. І не потрібно купувати ніяких шкідливих газованих напоїв. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.